На Росії бавовна у місті Кіріївськ, що неподалік Тули, 26 березня прогримів потужний вибух. Як пишуть пропагандисти, в результаті вибуху постраждало багато будинків. Повідомляють про вилетівші вікна та пошкоджені стіни. А на місці вибуху утворилась величезна вирва. За даними прокремлівських ЗМІ, є двоє постраждалих. Їх зачепило уламками скла. Про те, що ж вибухнуло, як завжди і буває на болотах, не повідомляється. Лиш деякі пропагандистські телеграм-канали пишуть, що, ймовірно, такі наслідки спричинив невідомий безпілотник.